культурних подій, які в Києві. Може, ви відвідували там в Пінчуку нову виставку або в Арсеналі? Що порадити? Ви знаєте, не дійшла туди. Mm-hmm. Маю своїх багато справ, ще туди не дійшла. Я куди діду, я вам розповім ще. Я на цьому тижні матиму декілька культурних подій. І сьогодні я точно знаю, що сьогодні в Російському музеї 95 років. Uh-huh. От, але я не мала можливості туди піти, оскільки я сьогодні тут з вами. Ефір так, це святе. Ефір це святе. Давайте поговоримо про показ, на якому ви були. І я от навіть розкажу усім, дзвоню сьогодні пані Анжеліці, щоб дізнатися, о котрій ми починаємо, чи все у нас за графіком. І вона говорить, так, я маю ще з'їздити в студію, подивитися на колекцію, яку я бачила на презентації, поближче, бо я не можу в ефірі вихваляти те, чого не бачила і не щупала. Так що, друзі, знайте все. Те, що зараз прозвучить, перевірено на зуб. Можна так сказати. Ви знаєте, це не тільки сьогодні, взагалі, я вже це сьомий рік, як я працюю в Exclusive Style, і навіть кожне рекламне розміщення у нас в журналі, я завжди перевіряю таким чином, якщо це, навіть буває, якщо це косметика, то на собі, але що стосовно речей, стосовно одягу, оскільки ну, я не можу, я ще вважаю, що це неправильно говорити, чи тим більше пропонувати своїм читачам, вони ж і є так, читачі – це ті споживачі, які приймають цю рекламу, вони її бачать. Пропонувати щось таке, що не варто пропонувати. Тому те, що я бачила на подіумі – це одне. І я ще поїхала на запрошення до дизайнерки в студію, я подивилася це все, повертала всі ці вироби. І ви знаєте, я приємно вражена. Це дизайнер Настя Іванова. І я минулого року була на її показі і на перформансі вона представляла таку арт-ідею на тему робіт художника Олега Тистова на цьому тижні моди. І я з задоволенням поїхала на її запрошення в студію, подивилася її нову колекцію, і я вражена, росте. Ви знаєте, коли молоді дизайнери виростаєте технічно, технологічно, професійно у своїй справі, я від того дуже радію, справді. Це нас просуває десь вперед в напрямку до розвитку індустрії моди в Україні. Я хотіла сказати декілька слів саме про проєкт Насті Іванової. Насправді, ви знаєте, молода дизайнерка, тільки недавно ми про неї знали, буквально минулий, позаминулий сезони вона так себе стала показувати. І від чого більше всього радію, що хотілося б сказати, що це не просто, знаєте, якийсь такий локальний дизайнер, який, скажімо, працює на свою клієнтуру. Uh-huh. В основному так всі в Україні працюють. Ви знаєте, Настя, вона ставить перед собою інші завдання і завищує планку. Тобто це дизайнерка, яка працює, виготовляє вироби невеличкими партіями, у всякому випадку такими, якими замовляють її. Тобто це від 10, 20 до 30 одиниць і більше. І саме цікаве, що вона продає цей одяг на закордон, в Італію, Францію. Тканини французькі. Ну от, якби на мене, да, хотілося б там більше якогось трошки, може, шику, може ще чогось, але враховуючи те, що це речі, які розраховані на пересічного споживача, і враховуючи їх ціну, ну для такої молодої дизайнерки, звичайно, це рівень, і я б вивернула все на виворіт, подивилася. Да? Так, класні підкладочки, такі, знаєте, французький момент існує. Тобто, коли доходять до цього дизайнери як фахівці, я з того дуже радію. Тому що це не така маловажна деталь, як здавалось би. Це теж важливо, і з цього все, знаєте, як французи, вони ж люблять обожнюю підкладочки, щоб там все зсередини було дуже-дуже гарне, дуже пристойне, акуратне. От. І от Настя на цьому зробила акцент, мені сподобалось це насправді. Друзі, нагадаю, сьогодні у нас в гостях головний редактор українського глянцевого видання Exclusive Style. А я взагалі хотіла б не просто попрощатися з слухачами, я б ще хотіла нагадати, що я бажаю всім слухачам Європи Плюс стати нашими читачами, залучайтеся до нашої читацької аудиторії, ставайте ексклюзивними читачами нашого журналу. 99377, передплатний індекс у всіх відділеннях зв'язку в Україні. До нових зустрічей по понеділкам.